Він завадив гітлерівцям знищити Краків і тим самим зберіг життя сотень тисяч людей. Про нього знімали фільми і писали книги ще за життя. Це все про легендарного розвідника Другої світової війни дніпрянина Євгена Березняка. Саме з нього писали кінообраз майора Вихора. А в мирному житті до і після війни він був вчителем математики. Пам'ять про свого земляка до сьогодні бережуть і в школі, де пройшли його перші педагогічні роки. Більше про Євгена Березняка розкаже наша Руслана Козиряцька. Цю зустріч майже 50 років тому Валентина Чорна пам'ятає так, наче то було вчора. Ось та вчителька, що запрошувала на зустріч з учителями Веселівської 8-річної тоді ще школи. А ця жінка гуртає альбом, де вона поруч зі знаменитим розвідником Євгеном Березняком. Розповідає, його візит до села, де вчителював ще до війни, був ледьве не авантюрою. Молоді веселівські вчительки зірвалися до сусіднього міста, куди герой приїхав на зустріч. Людей на ній було чимало, але сміливиці в натовпі не розгубилися і запросили Євгена Березняка у гості. Приємний чоловік, невисокого зросту. Він так усміхнувся, зрозумів, пригадав. А потім твердо сказав: «Я приїду». То була чи не головна подія 1974 року, згадують веселівці. До місцевої школи, де Євген Степанович викладав математику у 1933-34 роках, подивитися на легенду збіглося чи не все село. Люди ж зразу ж один одному ж розказали, і всі ж його ж по чутках і знали, що хто це він і що це. Євген Степанович зрадів, а ще зустріч була в його з колишнім учнем. До війни він вчителював у сільських школах рідної Дніпропетровщини, потім у Львові. Там Євгена Березняка і застала Друга світова війна. Він закінчив школу розвідників, воював у підпіллі. А в 1944-му його призначили головою розвідгрупи «Голос» у Вісло-Одерській наступальній операції. Наприкінці серпня розвідники мали перешкодити нацистам підірвати Краків. Виконуючи завдання, Березняк потрапив до рук гестапівців, але дивом втік і передав командуванню фронтом радіограми, які врятували польське місто і його мешканців. Ми дали схему цього плану замінування, і наші воїнські частини проникли іменно з тої сторони в Краков, де розполагався цей форт. И еще тогда, когда Краков был занят гитлеровцами, этот форт, этот центр был взорван нашими минерами. Але 9 травня 45-го Євген Степанович зустрів у фільтраційному таборі НКВС. 20 років його подвиг замовчували, аж поки секретні документи не потрапили до рук журналістів. А потім вийшов знаменитий фільм «Майор Вихор». Прототипом головного героя став саме Євген Березняк. Пам'ять про нього на рідній землі бережуть. І цьогоріч у День пам'яті та примирення зусиллями волонтерів Веселівську школу прикрасила меморіальна дошка на честь Героя України. Березняк отримав Героя України, тільки України, не Совєтського Союзу. Перший, найбільший награду і орден, найвисоку награду Польщі отримав Березняк за свій подвиг по спасенню Кракова. До 65-го року це умалчувалось. В цьому випадку з пам'ятною доскою ми змогли. Ми ні в кого нічого не просимо, можемо, робимо. Пам'яті легендарного розвідника у школі щороку присвячують і виставку до Дня перемоги. Тут документи, фото і книги авторства Євгена Березняка, воєнні мемуари, педагогічні праці. Їх передають з покоління в покоління, кажуть школярі. Така пам'ять дуже важлива для молодого покоління, адже якщо не знати свого минулого, то немає вашого майбутнього. І пам'ять про Євгена Степановича бережуть в школі. У нас є буклети, альбоми, навіть є книга з автографом Євгена Степановича. Легендарний розвідник всього рік не дожив до свого вікового ювілею і до останнього дня мав чудову пам'ять. А секретом свого довголіття називав працю і любов до життя. І дуже сподівався, що цей рецепт візьмуть на озброєння і наступні покоління. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».